Миколаївські правоохоронці затримали двох молодиків, які напередодні пограбували місцеву церкву. Чоловіки навмисно брали час, коли всередині було мало люду. Один із крадіїв відволікав прихожанку розмовою про начебто майбутнє вінчання. В цей момент інший непомітно відчинив скляні дверцята до ікони та поцупив ювелірні вироби – пожертви парафіян. Здобиччю зловмисників стали 7 золотих каблучок та 2 ланцюжки. Тепер гура крадіям загрожує до 5 років позбавлення волі. Настоятельница храма их опознала, они дают признательные показания по факту совершенного им правонарушения. Сейчас принимаем меры к изъятию вещественных доказательств. Золотые изделия они сдали на одном из рынков города Николаева. Эти золотые вещи к нам приносят прихожане, которые молятся к иконочке Почаевской Божьей Матери. Она им помогает и в здоровье, и в быту. Слава Богу, все, да, что нашли этих нехороших людей. Вот будем уповать на Бога, чтобы Бог, может быть, в какой-то мере помиловал их за их плохие дела.